Так, виключіть все світло. Викрутіть всі лампочки і розбийте їх. І от, ти в темноті. Неначе голий. Неважливо, який на тобі одяг. Може вже не прикриватися окулярами. Тебе і так не видно. Ти сам на сам з собою. О, і тут починається. Совість, страждання, пристрасть, бажання, заздрість, злість. Ну тебе ж ніхто не бачить. Можна все. А от чи впізнає тебе хтось таким? Зустрічають по ковтинці, а проводжають по розуму. По розуму. А не по душі. А значить, ніхто не помітить. Такий маленький і чудний. Просто людина без прикрас і макіяжу. Це коли на світлі ти герой. І навіть біжиш на передову, і навіть гранату кидаєш. Навіть опиці можеш дати, так? Ну, ти ж так кажеш. Кричиш «Свободу! Буду в перших лавах!» Хто як не я? А в темноті? Свобода? Біжіть, боріться. Це так правильно. А потім ти знову зачесаний і свіжий. І всі тебе впізнають і люблять. А події ти не втішні. Вже не поскачеш. І ти ігноруєш все те, що відбувається в твоїх очах. А плакати куди підеш? В темрі? Нехороше буде, коли побачать твої сльози, тебе справжню. Погано буде, коли всі дізнаються, яке ж ти брехло, що за твоїми плечима нічого немає. А ти задихаєшся від своєї байдужості і сліпоти. Пишаєшся? Все ще себе любиш? Напевно, класно сліпим. Їм не треба прикидатись, їх навіть бачать всі, але не помічають. І от зайвий раз, коли ти думаєш щось зробити, варто задуматись, чи ти ховаєшся від себе у найпотаємніші закутки своєї свідомості, чи дієш заради іміджу і втіхи. Варто задуматись.